Продуктові набори людям похилого віку, малозабезпеченим та одиноким мешканцям Тернопільщини щороку перед Великоднем роздає компанія «Агропродсервіс». Цього разу передали 2350 освячених пакунків з пасками та ковбасками. Сьогоднішня акція є свідченням нашої любові до ближнього, бо заповідь друга любові каже: «Любитимеш Господа Бога твого всім серцем, а ближнього як самого себе». Тому ми, коли ми любимо, ми є з Богом і ми є в Бозі. Продукти передадуть в ті населені пункти, де Агропродсервіс веде свою господарську діяльність. Керівники філії сподіваються, що завдяки таким передвеликоднім подарункам люди похилого віку, одинокі та малозабезпечені мешканці відчують турботу і частинку тепла. Таким чином ми їм показуємо нашу традиційну любов, те, що ми не забуваємо навіть і такий період часу, коли триває війна на Україні, що ми пам'ятаємо про тих одиноких, яких нікого нема, ми їх вітаємо святом і таки даруємо від себе такі скромні подаруночки, м'ясні набори і паски. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.